розпач. Я просто раджу всім ніколи не долучатися до неї, бути якомога далі. Дякую. Отже, іноді трохи північніше півночі ти починаєш себе любити. Козячі роги, мізки півночі, навіть пекельні копита. Але чим далі гортаєш фото своїх чепурних однолітків, тим більш невдала твоя істота, тим більші твої недоліки. І так паскудно тобі, людино, жалю доливає тишаться у ці секунди, у ці єдині нестримно хочеться вішатися у битві ідеї, кривава гуща. На щастя, одна не гине. Ти згадуєш те, що ти краще за будь-що. Яка не яка, а людина. Дякую.